Комбат ІКО – молоде бойове мистецтво, яке об'єднує 15 розділів єдиноборств в легкому, посиленому та повному контакті. Цей вид спорту використовують для підготовки бійців у правоохоронних та силових структурах. Федерація, ну, я вже говорив, вона намагається об'єднити дуже багато стилів. І тайський бокс, і К1, і шусаньда, і греблінг, і стилі з боротьбою, з борцовою технікою. Взагалі на чемпіонатах світу проводяться навіть в октагоні поєдинки. Об'єднує дуже багато спортсменів. Федерація дуже широка і намагається охватити великий круг, об'єднити всіх спортсменів, всіх стилів і направлень в одній федерації. Завдяки комбінації прийомів з різних видів єдиноборств, змагання з комбат ІКО надзвичайно видовищні. Навіть попри те, що учасники мають досвід участі у змаганнях з інших єдиноборств, витримати темп такого поєдинку не завжди легко, відзначають спортсмени. Дуже слаба фізпідготовка. Всі хотіли тільки на перші два раунди. Наставлення тренера. Тільки тренер допомог. Якщо б не тренер, вже б здався. Все в тренері діло. Дорослі спортсмени сперечалися у Запоріжжі за нагороди фіналу Кубка України. Малеча тим часом розігрувала медалі всеукраїнської першості спортивного товариства «Колос» серед дітей та юніорів. Змагання такого масштабу з комбат ІКО наше місто приймало вперше. Турнір даного масштабу проводиться вперше в Запоріжжі. І федерація комбат, вона як би образувалась недавно в Україні, ну, буквально тільки рік на насчитується. І перший раз ми проводимо такий турнір в місті Запорожжя, іменно по федерації комбат ІКО. Уровень і клас бійців дуже високий, ну і як би в дальнейшем всі хочуть завоювати путівку на чемпіонат Європи. В маї місяці буде чемпіонат Європи в Греції. Ну і як би одним із етапів цього відбору є фінал Кубка України по комбату. Серед претендентів на місце в збірні і запоріжець Захар Бойко. Хлопець тричі брав участь у чемпіонатах світу. Розраховує не пропустити і наступний. Рівень суперників хороший, є з ким побоксувати. Стараюсь, звісно, завжди виграти. Завжди стремлюся до першого місця, до перемог. Так що, так, для мене тут не просто участь, а треба зайняти перше місце і потрапити в збірну. За результатами фіналу Кубка України найбільшу кількість нагород вибороли господарі змагань. А відібратися на чемпіонат Європи, який вже навесні прийматиме Греція, вдалося вихованцям «Моторсічі» Олегу Конюшкевичу, Єгору Скуріхіну, Яні Кучеренко і представникам клубу «Крос» Микиті Аблезу та Ростиславу Мельничуку.